Україна та США відновлюють комісію стратегічного партнерства. 16 листопада у Вашингтоні відбудеться засідання на рівні очільників Міністерств закордонних справ. За словами Петра Порошенка, про це домовилися під час короткої зустрічі з Дональдом Трампом на урочистостях з нагоди сторіччя від закінчення Першої світової війни у Парижі. Президент зазначив, що комісія була заснована майже 10 років тому, і нині настав час поновити її роботу, як символ того, що партнерство України і США справді має стратегічний характер.